you thought about that. Stop talking shit, you walk into another trap. When all the time you know, you know my name, you know my name, you know my name. Just settle down, you're losing the blood. It took you a lifetime to get where you got. If I had it all, I'd be dead in a week. If I had my way, be king for a day. Watch your back on me, well watch your back on me. I'm sorry, oh I'm sorry, but it's far too late. Trying to start a war, I heard it all before. Now go fetch me a milkshake, don't forget the straw. Now, I don't have the time to listen to this. Don't know by now that the point you have missed. Look what you got, it's love that it's not. Don't care what they say. Склад команды Evo. Вот. Ков выдрепил кукушку, пришел Кукку Анатолий. И вот. Рубан. Рубан тоже кукухи выдрепил. И Левицкий. Боже, Владислав Левицкий. Владислав Левицкий. Ви Левицький. А робить? Батько проходить клепку, пробиває Рубен. І Рубана. Сейки. Галяс. Галяс на Відова. Відов. Давидов. Улик. Улик. Не может это Клепка спробував, пробується заблокований. Тарас. І Навідова. Відов! Удар! Кулик. Whiskey, now we change go. Ви вичкі.
Идем в центр на Мачинском. Будько, капітан колективу Black Alpha. 3-2. Неприємний рахунок. Трошечки в кінці не вистачило. Чого не вистачило? Голів не вистачило. Ну, дивись, ми почали досить вяло. Ми пропустили перший гол на перших секундах. В другому таймі також на перший. Значить, де концентрація певна була. Тому що не можна так, щоб ми починали гру і зразу пропускали гол. Потрібно працювати, потрібно одразу включатися. А ми включаємо трішки пізніше. В другому таймі ми додали, ми збили моменти. Команда суперника вже комфортно вигравала, але коли ми почали забили перший гол, другий гол, то десь досить складно було супернику з нами грати. Але нам не хватило трішки часу, везіння, але по грі була непогана гра, якщо судити по результату, тому що програли 3-2, до цього програли 8-3, розумієш, тому потрібно працювати, потрібно більше бути концентрованими, потрібно догравати моменти, менше, щоб було це всякої непотрібності, а так... Будемо добирати. Не було декілька ключових гравців, можливо, це сказалося на результаті команди гри. Але це не виправдання. Програли. Будемо налаштовуватись на кращу гру наступну. Ну, ви взагалі є одним з небагатьох колективів Silver, який грає дуже активно, п'ятого польового, так? Але це такі оці моменти з Куликом були, буваючи, з другий м'яч, ну... Ну, це так. Ми хочемо грати краще, але... Знаєш, індивідуальна майстерність кожного гравця, не беремо Кулика, вона не на самому високому рівні. Але ми практикуємо цю гру, розумієш, це досить є перевага, коли останні хвилини ми можемо це додавати. Інколи виходить, інколи не виходить. Сьогодні якраз привезли один гол. Та, в принципі, в кожній грі привозимо по одному голу з воротарем, але це цікава гра з п'ятим.
потрібно працювати над реалізацією цих оцього іменно, ну, переваги цієї свята. Ну, я вас зрозумів. В будь-якому випадку гру покращуйте. Всього разу краще, ніж минулого. Я думаю, в наступних разів, можливо, переможете. Удачі. Ігор Мачинський, капітан колективу ЕВО. Ігоре, давно не бачили від вас перемог. Дуже давно. Але ось сьогодні, ось вона. В кінці важкувато, але початок дуже впевнений. Що найголовніше, без емоцій. Да, сегодня все ребята собрались, как бы решили, что вот никто не будет не разговаривать на поле, ничего, будем мы сугубо играть в футбол. Да, ну, в принципе, все получилось. Если бы все моменты свои забили, я думаю, счет бы был больше. У меня только 5 моментов было забивать. У ребят еще сколько, ну, перекладины, штанги. Ну, вратарь у них достойно сегодня сыграл. В принципе, спас их много раз, все, что могу сказать. Ну, от нарешті ви начебто зібралися, але чому так машина пізно завелась? Да не знаю, нам нужна была какая-то хорошая такая встряска. Вот в прошлой игре мы ее получили, две карточки красные. Нам понравилось. В принципе, все нормально. Ну, с новыми силами, как говорится. Посмотрим, что будет дальше. Не будем ничего загадывать. Я зрозумів. Тоді я вам бажаю далі не збавляти хід і впевнено продовжувати Сілверлігу. Удачі!